Аграрний сектор Закарпаття, попри воєнний стан, працює за планом та продовжує збирати довгоочікуваний урожай. Про це повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Цитата. Попри ризики та загрози, спричинені війною, проблеми у паливному секторі, міграційні процеси, аномальну спеку та інше, Закарпаття впевнено виконало план посівної. Загалом у всіх категоріях господарств культур посіяли і засадили близько 112 тисяч гектар. На жаль, аномальна спека частково знищує майбутній врожай і доводиться докладати чималих зусиль, щоб врятувати посіяне. Ми продовжуємо системно виконувати доручення президента Володимира Зеленського щодо проведення повноцінних жнив. Дякуємо підприємцям, аграріям та громадам за велику роботу, повідомив очільник області.